Друзі, зараз знаходимося на Банковій. Тут зібрались люди, щоб привітати президента з річницею Майдану Революції Гідності. Якщо ви пам'ятаєте, майже 3 роки тому президент намагався себе, як би сказати, ізобразити революціонера і заліз на трактор прямо на цій вулиці. От, і ми знаємо, чим це закінчилось, яким він зараз, по суті, став. Зараз дуже багато тут поліції, але ми поводимося законно, мирно, наполегливо. От, наша вимога одна – відставка президента. Зараз ми збираємося тут, щоб трохи нагадати йому нашу вимогу і далі піти вшанувати пам'ять загиблих хлопців на Майдані. Вони ж і бажають своїм дітям такого життя. Друзі, що, поговоримо, так? Дитина ваша, яка буде? Ментом буде, отак знову. Відставка, давайте. Порошенко, відставка. Порошенко! Відставка! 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 Привіт гранту! Ти шоколадом удавився! Поліція з народом! Устара з народом! Імпічмент! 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 Все, хватить, хватить. Зараз. Борим на нар! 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 На нар і Луценка до пари. Банду на баланду! Друзі, ми тут... Друзі, якщо пам'ятаємо, ми запросили пана Порошенка сьогодні на Майдан і бачимо, як він підготувався, як він виходить до нас, да? Ми бачимо. Так він сьогодні ж должен був на Майдані виступити. Побоявся. Ну нічого. Я думаю, що інший президент ніколи в житті. Він боїться свого собственного народу. Ні, ні, не заміновано. Чи це власть потримала? Це ми думали, що Янукович поганий. Знаєте, Порошенко ще хуже. І не просто хуже. Хлопці, а цікаво, у вас є власна позиція по поводу, що відбувається? Ну, ми ж не бачимо ваших облич. Може ви щось прокоментуєте? Що ви по цьому поводу думаєте? Там нам сказали, що бомжі. Я похожа на його. Там людина помилково це сказала. Може таке? Може і у вас таке? Я не знаю, хто за Зулі такий, хто він такий? Начальник поліції міста Києва. Ну, людина дуже велику помилку зробила. Ну, не даром, це Петух, а то Зозуля. Давайте, може, хтось прокоментує, хлопці, що ви думаєте по цьому поводу? Це буде Петух, а то Зозуля. От одинаково, що птиця є птиця. Хлопці, скоро вам здається думати. Ну, да. Що там відбувається? Так, бачимо, що тут хлопці вирішили трохи підсилитися. Тобто пан Порошенко вирішив трохи... Хлопці, а навіщо ви йдете? Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз? Може хтось коментарі якісь дати? Навіщо ви це робите? У нас же, звісно, мінний на протест, ми нічого такого не робимо. Навіщо такі заходи? Будь ласка, яким чином прокоментуйте це?
Керівництво краще знати. Керівництво? Які сили та засоби залучати. Ну, хіба ці хлопці вам відповідять на це запитання? Ні, я розумію, ну навіщо? Ну, тут щось... Вас тут погубідати можна чи ні? Ми ж голодні люди. Ну, бачимо, як Порошенко зустрічає наш народ, який прийшов ну, урочисто фактично привітати президента. Порошенко! Що вони мають? Друзі, зараз ще нагадую, що ми знаходимося на Банковій. Це адміністрація президента. І наразі невідомо, де зараз пан Порошенко, що він робить. Він не прийшов на Майдан, не прийшов, щоб зустрітися з людьми. Він не вийшов, як це було, ну, заявлено, що можливо він буде. Тому зараз люди здесь, ніхто не організував все це. Саме організація, люди Майдану, це люди з Києва прийшли, щоб почути власного президента, що він повинен сказати і повинен бути тут, але він це не виходить. Ми бачимо, як дуже багато правоохоронців, спецпризначенців, от вони його охороняють, охороняють його адміністрацію. Друзі, друзі, давайте ще раз покличемо нашого пана Порошенка, да? Як ми це зробимо? Порошенко до народу! Порошенко до народу! До народу, да? Порошенко до народу, да? Да. Друзі, Порошенко до народу іде? До народу. Давайте, 3-4. Порошенко до народу! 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 Він в 14-му году вийшов на трибуну. І тоді він народом став. Може трактори ви пригнати, то він тоді може зреагувати. Тоді вийде. Однак опора вийде не вийшов. Не вийшов, так. Він, ми чули, що оргкомітет... Він заховався в бункері, в бункері. Оргкомітет сьогоднішнього маршу урочисто запросив пана Порошенка сьогодні прибути на нашу сцену і дати свої пояснення і коментарі. Він злякався і не прийшов. І ми бачимо, як вона зустрічає під річницю Майдану, да, хлопці? Вам, хлопці, взагалі класно тут стояти, як ви думаєте? І нам тут класно стояти, да? Ви можете щось сказати? Скажіть хоча б одне слово, хлопці. Ну що ви боїтеся? Да? Ставлять самих козирних. Ні, ну я також спілкувався. Сказали, що красний укроний дядь, він на Мальдіви не їздить. Тому то, красний укроний дядь на Мальдіви не їде. Ну, це таке. На Мальдіви не їздив. Хлопці, то він сам не сказав. Особисто сказав, що їздив. Друзі, давайте ще раз Порошенко відставку. Да? Згодні всі? Всі згодні, так? Да? Добре. Порошенко, відставку! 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 Що ви можете прокоментувати? Можете, а що можна прокоментувати? Ви підтримуєте ці вимоги? Звичайно. А ви з Києва, з пригорода? Працюю в Києві, сама з міста Славутича. Більшу, Славутич, так, більшу класне місто. Половину професійного життя пропрацювала на державу. Коли Порошенко сказав, що ви не побудували, він до всього народу звернувся, там якоїсь собачої будки, мені стало образно. Тому що я все життя присвятила роботі на державу, на державних посадах. Це була атомна станція, так, в Славутичі? Ні, це була адміністрація. Адміністрація районна, так? Міська. Міська адміністрація. Ну, ми знаємо, який рівень корупції зараз в міських адміністраціях. І це, ну, почалось... Працюючи чесно, в цій державі не можна було побудувати замки. Це я точно знаю, тому що все життя пропрацювала на державу, на державних посадах. Я розумію. Нічого. А що проходить зараз? Те, що звинувачують народ у тому, чого не було
з цим потрібно щось робити. А як ви думаєте, можливо такому посадовій особі, як генпрокурор, відпочивати на Сейшелах і казати, що які він отримує за 50 тисяч не можна. Це не можна собі такого дозволити. Не то, що не це неможливо. Він не зміг би собі цього дозволити, якби тільки на одну заробітну плату. Тут навіть раз в рік на могилу до батька і матері не може поїхати. Ого, гуманітарно. Чесно кажучи, жалко цих хлопців, тому що я відчуваю, що їм теж стидно. І теж вони повинні виконувати наказ. Не всім, я можу сказати, не всім. Ні, я думаю, що більша частина зі порядних і дуже класних людей. З ухмилкою. Давайте будемо відверто, чесно, ми не знаємо, але я думаю, що їм теж стидно, тому що вони, по-перше, це Національна гвардія, да, це новий підрозділ, да, він з нуля зроблений фактично. Да. Це другий ряд Національної гвардії. І поліція, це ж нова поліція, да, це ж та реформа, яка була зазначена одною з успішних реформ України. Я думаю, що по-справді їм стидно. Якщо відкрили своє личко, то ми побачили б, які іменно вже, чи вже вони в возрості, чи ні. От якщо в возрості, значить, то старі працівники. Очах видно, хто наш, хто їх. Нічого, хлопці, ви щоб розуміли, ми за вас теж тут стоїмо. За вас теж, за те, щоб ви не виконували в майбутньому будь-які такі злочинні накази і діяли по совісті. Тому повірте мені, ми будемо час подумати. Якщо вони цю думку зараз не змінять, то тоді вже буде для них теж. Ані, в міхаті піжами знімуть, коли гряне народний гнів. Я бачу, що самі знімуть такі піжами. Друзі, я пропоную ще раз привітати Порошенка і піти вже до Алеї Героїв Небесної Сотні. Семен вже пішов, він пішов туди, донизу. Да. Нічого, ми тут самоорганізуємося. Друзі, я пропоную ще раз привітати Порошенка і піти вже довше влаштувати, вшанувати пам'ять героїв. Добре? Ви згодні? Згодні. Давай. 3-4. Порошенко на нару, так? Или Порошенко відстав? Давайте відставку. Порошенко на нару, Луценко до пари. Давайте відставку, тому що лічка длинно виходить. Відставка, так? Згодна? Давай. Відставка згодна? Порошенко! Відставку! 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 Друзі, дуже дякую вам, дуже дякую за вашу позицію. Зараз ми всі збираємося і йдемо вшановувати пам'ять наших загиблих героїв. Ми пам'ятаємо, як це було, да? Це відбувалося саме тут, да? Я думаю, що більша частина знає це. Я вас прошу, ми знаємо, що це навіть не політика, да? Це наші хлопці. І я вважаю, що ми повинні зараз забити про цих, я не буду казати, барих. Да, ми повинні зараз піти і вшанувати наших загиблих героїв. Слава Україні! Ідемо! Слава!